Мы уже рассказывали вам о том, что в конце прошлой недели в Славутичи проходили соревнования первого отборочного этапа чемпионата Украины по футзалу среди женских команд первой лиги. В Славутичи играли команды группы «Б». В состав группы вошли Днепр ИМС Черкасы, 5G Киев, Будстар 2 Киев и, конечно, КДУ США Рим, город Славутич. Первую игру наши футзалистки выиграли со счетом 10-5 у команды Будстар 2 Киев. И после игры мы пообщались с нашим тренером. Шансы есть у Славутичан? Я смотрю, начало было такое лихое, 7-1, легкая игра, а во втором расслабились или как? Ну, не знаю, зачасту, коли розпочинається сезон, то есть було дуже мало ігрової практики, тобто практично, не практично, а фінансування на нулю. Тобто, якщо в минулому році в нас була дуже чудова компанія «Укртепло», яка нам допомагала, і в нас були можливості зіграти кучу багато товариських ігр. Ну, скажімо так, були можливості. В цьому році команда стартує з нульовим бюджетом. І те, що ми зараз граємо, це, в принципі, величезна заслуга і спортивної школи, і особисто дівчат, які просто грають, скажімо так. При тому, що, скажімо так, цікаво, за місто Черкаси, за черкаську команду зграє дві наші вихованки. Те, що дівчата виграли, величезна їм подяка, вони молодці, вони старались, при тому, що сьогодні теж хотів би привітати Сергію Вікторію, яка наймолодша спортсменка, дебютувала перший раз, вона грає, дуже боялась, але вийшла і одразу забила гол. Тобто вона молодець, я думаю, ми в майбутньому буде багато цікавого. Хорошо, ну ти поскромничав, наскільки я знаю, ви на ВДНХ в Києві теж участвували в якомусь турнірі, тобто розмінка якась була все-таки. Так, Несколько слов о ньому. Це, скажімо, це були змагання серед молодших дівчат, не серед дорослих. Так, і на ВДНХ це якби був в нас в цьому році вперше за, ну не знаю, вперше, мабуть, в історії проходить чемпіонат Київської області з футболу серед дівчат в чотирьох вікових категоріях. Це U17, U15, U13, U11. Місто Славутич, як завжди, представляє всі чотири вікові категорії, причому в групі U11 ми відразу граємо двома командами. Тобто ми граємо 8-9 рік народження і 10-11, які тільки-тільки починають свій шлях. Тобто ми зіграли два етапи, взагалі принцип змагань – це чотири етапи і фінал. Тобто ми зіграли два етапи, на даному етапі всі чотири команди йдуть на першому місці в турнірних таблицях своїх. І якби сезон поки що для нас вже завершений в цьому напрямку футболу, і ми от буквально два тижні зайшли в зал і якби починаємо вже з футзальний сезон. Да. А футбольний сезон розпочнеться вже в квітні місяці. Дві залишилися ігри наші футзалістки, к сожалению, проіграли і зайняли третє місце. Хто пройде далі, покаже другий відборочний етап, який состоїться в феврале. Ну, якщо учитувати, що в групі три команди представляють фарм-клуби команд вищої ліги, то становиться понятно, що во второму етапі буде не менее тяжело, потому что он состоится уже не в Славутичи. Остается пожелать нашей команде удачи.